Цього тижня на Хмельницькій атомній електростанції на базі комунального господарства відбулося виїзне засідання робочої групи державного підприємства НАЕК «Енергоатом» із питання організації системи збуту. Засідання відбулось на виконання протоколу наради в «Енергоатомі» за участю представників усіх атомних електростанцій України. Чому дане виїзне засідання відбулось саме на Хмельницькій АЕС, нам пояснив начальник комунгоспу Сергій Сніщук. Так як Хмельницька атомна електростанція створила у 2006 році комунальне господарство, в якому проводиться розрахунок за комунальні послуги населенням, юридичними особами, від виробництва теплової, проходить цикл від виробництва теплової енергії і до самого споживача. Посередників у нас немає, комунальне господарство надає ці послуги з теплопостачання, водопостачання і водовідведення. Тому було прийнято рішення зробити виїзну нараду, була розроблена програма і прийнято рішення 4, 5, 6, 7 числа відвідати Хмельницьку атомну електростанцію і ознайомитись з роботою комунального господарства, з процесом сплати, нарахування за комунальні послуги. Логічно, в нас виникло питання, як відбувається сплата за комунальні послуги населенням і юридичними особами міста Нетішина. Сплата за комунальні послуги на даний час коливається у порядку 95-96%. Але все-таки є споживачі, які невчасно сплачують. Тому для того, щоб вони вчасно сплачували, у нас є служби, які займаються претензійно-позовною роботою, пишуться листи попередження про відключення споживачів. Ну, таким методом ми впливаємо на їхню, так сказати, свідомість, що вони сплачували за комунальні послуги. В крайньому випадку, навіть це у нас, як так сказати, в порядку речей, ми проводимо претензійно-позовну роботу і відправляємо споживача в суд. Суд, відповідно, приймає рішення на користь атомної електростанції, тому що у нас є заключений договір з споживачами, і це все законно з юридичної точки зору, і споживач вимушений буде сплатити ці комунальні послуги. Зовсім інша картина із розрахунками, які надають населенню атомні електростанції на інших майданчиках українських АЕС. На всіх станціях, окрім Хмельницької, відповідні структури, об'єкти комунальної сфери були передані в комунальну власність міст-супутників АЕС ще на початку 2000-х. Тепер вже міські комунальні господарства заборгували перед атомними станціями десятки, а подекуди і сотні мільйонів гривень за тепло- та водопостачання. Хоча споживачі населення за компослуги в містах-супутниках АЕС сплачують на рівні 90-95%. Робоча група на Хмельницькій АЕС за участю представників як компанії, так і всіх атомних станцій Рівненської, Запорізької та Південноукраїнської вивчала всі можливості для вдосконалення служб збуту. Обговорюється питання розроблення єдиної уніфікованої моделі організації підрозділів зі збуту, які будуть надавати комплексні послуги у всіх відособлених підрозділах АЕС України. Оскільки підготовка нашого відеоматеріалу щодо виїзного засідання НАЕК співпала із підвищенням тарифів на гаряче водопостачання для населення згідно постанови Національної комісії регулювання електроенергетики та комунальних послуг, ми звернулися за коментарем щодо підвищення тарифів до начальника комунгоспу ХАЕС. На даний час були тарифи 10,62 копійки за метр кубічний, а в зв'язку з цим підвищенням зараз ціна одного метра кубічного коштує 11 гривень 32 копійки. Це для населення. Опалення також зросло, і на даний час одна гігакалорія 93 гривні, 96 гривнів 36 копійок з ПДВ. За метр квадратний опалювальної площі для населення 2 гривні 34 копійки. Що сказати по водопостачанню та водовідведенню? Тарифи на водопостачання та водовідведення не змінилися на даний час. Один метр кубічний холодного водопостачання у нас коштує 5 гривень 60 копійок
і 1 метр кубічний водовідведення, 5 гривень 44 копійки.